Уранці біля хати малесенькі сліди, зайчаточкову хати приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Зайчик в тернині. Скочив зайчик в тернину і роздер кожушину. Йде лисичку просити, кожушину зашити, а лисичка регоче, зашивати не хоче. Де ти був? Нащо дер? Ходив дранім тепер. Біжить зайчик до мами, зайшли очки сльозами. Мамо, Люба, не бийте, кожушину зашийте. Мама сина не била, кожушину зашила. Зайчик очка обтер. І знов скаче тепер. Падав сніг на поріг, падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг. Треба тісто, а не сніг. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня, і прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець тут причина непроста. Треба різати хвоста. Кошеня кричить ніколи, краще я піду до школи.